Костянтине, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Тож, що можете сказати про ситуацію станом на цю годину на запорізькій ділянці фронту? Да, доброго дня, вітаю вас, вітаю ваших глядачів. Ну, ситуація така, періодично стрілецькі бої відбуваються, контрбатарейна боротьба, російська артилерія, на жаль, молотить без перестанку постійно, тому що вони втратили низку позицій, зараз намагаються наших хлопців звідти вибити. Є успіхи українських сил оборони, зокрема, завалили російського офіцера, командира взводу одного з мотострілецьких полків, якби вибиваючи їх з певних позицій. Хлопці наші потихеньку тиснуть на ворога, продавлюють, протискають його оборону. Все це відбувається в дуже складних умовах, тому що, по-перше, як я вже сказав, потужно працює їхня арта, по-друге, за нашою піхотою полюють їхні впівдрони, а по-третє, росіяни, там теж не ідіоти, не болдури, вони доволі таки вміло використовують особливості рельєфу та місцевості, який дозволяє їм доволі таки ефективно захищатися, але тим не менше наші теж хлопці працюють цікаво, розумно і потужно, за рахунок того, що за крайні десь 2-3 тижні здорово поламали росіянам логістику, взяли під контроль певні автомобільні дороги. Через це росіянам теж складно там займатися перекиданням особового складу і займатися пересуванням своїх підрозділів. Через це нашим хлопцям вдається доволі таки ефективно по ним працювати. Наша артилерія дальнобійна теж дуже добре працює. Сьогодні там накрили декілька їхніх позицій, які знаходяться на тимчасово окупованій території. Грубо кажучи, оця, не сказати, що це і не перша, і не друга лінія оборони, але там сидять їхні підрозділи. Сьогодні там по ним прилетіло, зокрема, по одній з бригад, це 38-ма, здається, мотострілецька російська бригада, до речі, доволі таки цікавий підрозділ, він носить почесну назву «Вітебська бригада». Через це колись був вкид, на жаль, з боку українських коментаторів, що нібито на територію Запорізької області зайшли білоруські військові. Це абсолютно неправда, просто зайшла бригада, яка носить в своїй назві одну з географічних точок Республіки Білорусь. Тому, користуючись ефіром Суспільного, я закликаю всіх ретельно відслідковувати всю інформацію, не поширювати фейки і не піддаватися на російські псочні вкиди, а слідкувати за офіційними джерелами інформації, да, або за виступами офіційних там представників військових частин Сил безпеки та оборони України. Доєднуюся до ваших закликів. Зокрема, ми перевіряємо інформацію всю, яку видаємо в ефір. Я хотів би детальніше розпитати. Ви сказали, що військовослужбовці буквально протискують лінію оборони. На першій лінії там, ну, так звана лінія Суровікіна з зубами дракона. От наскільки є складною і ці славнозвісні зуби дракона, наскільки є нездоланними, бо як бачимо по ситуації біля роботи ногу, все ж таки вдалося здолати цю лінію. От яким способом вдається долати ці перешкоди? Ну, дивіться, всі карти розкривати ми не будемо, тому що звісно, ваші ефіри дивляться патріоти. Я скажу так, ну, зуби дракона, це не все там на них сходиться. Російська оборонна система, вона доволі таки розумна, хитромудра, заплутана, багатошарова і багатоскладова. Це і зуби дракона, і ходи, окопи, траншеї, мінні поля, плюс це наземні захисні споруди, а з неба в повітрі постійно працюють їхні розвідувальні ударні безпілотники, дрони камікадзе, FPV-дрони і так далі. За рахунок чого ми досягаємо успіху так, в загальних рисах? Це а, якісна розвідка, б, західна техніка броньована, яка підтримує нашу піхоту, рятує життя нашим хлопцям. Да, є важкі поранення, да, є важкі контузії, але життя вона почасти рятує.
Третє – це касетні боєприпаси, якими наша арта обрабатує російські позиції, розбираючи їх на запчасті, вибиваючи їх з тих чи інших опорників. Наступний аспект – це те, що ми взяли під контроль певні логістичні шляхи. Ну і найголовніше – це, звісно, набули бойового досвіду, вже розуміємо всю підступність ворога і оманливу тишу, яка іноді буває на тих чи інших ділянках, а найголовніше сьогодні, хто приймає один з найбільших ударів на себе з нашого боку, це українські сапери та інженерні підрозділи. Пацани, звісно, красавчики, їм респект, уважуха дуже велика. Це вони перші заходять, вони проводять розвідку, розмінування, це вони прокладають шляхи нашим, тому що ми маємо розуміти, що вони, по-перше, перші заходять під російським вогнем, перебувають постійно, їм ще треба розміновувати, тому що росіяни мінують густо, часто мінують і в ручному режимі, мінують і за допомогою своєї техніки, тому наші пацани-сапери, звісно, молодці, красавчики, вони це дуже великий внесок, вони роблять в те, що ми потихеньку просуваємося вперед. Так, і, звичайно, слова подяки від Суспільного для наших красунчиків із ЗСУ. І дякуємо вам, Костянтине, за розповідь про ситуацію на Запорізькій ділянці фронту.